Шановна пані прем'єр-міністрка, дорога Катерин, шановні журналісти, пані та панове, радий приймати в столиці України главу уряду дружньої нам Ісландії, пані Катрін Якобсдоттір. Ваш сьогоднішній візит, пані прем'єр-міністрка, розглядаю як символ єдності між нашими країнами, нашими народами, символ нашої спільної відданості таким фундаментальним цінностям, як свобода та демократія. Сьогодні буквально деякий час тому вами була підписана спільно з президентом України декларація, спільна декларація, яка визначає пріоритетні напрямки співпраці між Україною та Ісландією. Вже під час нашої зустрічі ми обговорили питання реалізації положень, викладених в цій декларації. Це, безумовно, і санкційний тиск на агресора, це, безумовно, створення спеціального трибуналу, це повернення депортованих українців, а також українських дітей. Це інші питання підтримки України, зокрема, енергетичні, гуманітарні, соціальні. Дуже важливо, що Ісландія всіляко долучається до підтримки України і була одною з перших країн, яка підтримала нас під час масованих ракетних атак по нашій енергетичній цивільній інфраструктурі. В продовження ми обговорили можливості допомоги Ісландії у відновленні українського енергетичного сектору, також застосування сучасних зелених технологій в нашій енергетиці. Звичайно ж, ми запрошуємо ісландські компанії інвестувати в український енергетичний сектор, не лише в енергетичний, в українську економіку, з врахуванням ситуації, яка є у нас на сьогодні, і з врахуванням ситуації, яка буде після завершення цієї війни. В цьому контексті дуже важливим є відшкодування Росією збитків, нанесених Україні. Я озвучив суму, яка за оцінками міжнародних експертів коливається між 600 і 700 мільярдів доларів. Це російські активи, які мають бути конфісковані і використані для майбутнього відновлення України спільно з нашими партнерами. Ми також обговорили з пані прем'єр-міністркою підготовку 4-го саміту Ради ЄС, під час якого ключовими елементами стануть ось всі ці питання, які сьогодні піднімалися, а також обговорення української формули миру президента Зеленського. Отже, готуємо спільно засідання саміту. Дякуємо пані прем'єр-міністрці за цей візит. Дякуємо ісландському народу за підтримку українців, які сьогодні перебувають в Ісландії, українські сім'ї, яких прихистила Ісландія. Дякуємо за підтримку нашого енергетичного сектору, за підтримку на міжнародній арені в санкційних питаннях, в питаннях міжнародного трибуналу. The floor is yours, Dear Prime Minister, dear friend, and я хочу сказати, що я маю честь і приємність вперше відвідати в своєму житті, відвідати Україну, але Ісландія була присутня в Україні від першого дня цієї жахливої навали. Ми зразу ж засудили агресію і надали ту допомогу, як спромога була наша, надавати. І ми хочемо сказати, що ми рішуче засуджуємо цей напад до Російської Федерації на Україну. Це суперечить усім нормам міжнародного права. Це порушення пряме статуту ООН. Ми невелика за територією країна без власних збройних сил. Ми оточені водами Північної Атлантики, але тому саме ми маємо покладатися на міжнародні угоди, на міжнародне право і на мирні наміри усіх наших сусідів і будемо підтримувати ці принципи завжди. Ми рішуче засуджуємо цю руйнівну війну, нас жахають її уже видимі наслідки, наслідки російської навали. Звісно, ми стежили всіх новин, і ми знали, що діється тут в світі, але одна річ – 100 разів почути, і друге – це побачити на власні очі, та ще й почути від самовидців про те, що відбувалося. І нас, звісно, тішить гостинність українців, але водночас для нас це нагода дізнатися про ті неприємні, часом жахливі речі, що скоїлися тут в Україні. Ну, і до нас, звісно, для країни, що немає власних військових сил, але все ж таки має нагоду допомагати Україні у цій боротьбі, надаючи економічну, гуманітарну, військову підтримку і також підтримуючи, посилюючи своїм внеском
санкції ЄС для того, щоб тиснути на агресора і надавати всебічну допомогу Україні в її боротьбі. Ми тепер маємо нагоду головувати в Раді Європи, наша країна Ісландія. Нагадаю присутнім, що в цій країні є 46 країн-учасниць або членів. Вся ця громада згуртовується навколо цінностей, що ми поділяємо від самого початку, від заснування цієї організації, це демократія, правовладдя, людські права. І також ми знаємо, що ця організація саме у перші ж дні війни виключили з своїх лав Російську Федерацію за безпрецедентну агресію. Ми тепер готуємо четвертий в історії цієї організації саміт, і він відбудеться в травні, і ми готуємо дуже важливі постанови на цьому саміті. Звісно, викликаний цей саміт актом агресії навали з боку Російської Федерації. Центром того, що обговорюватиметься на цьому саміті, буде, звісно, Україна. Сьогодні з паном президентом, з паном прем'єр-міністром ми мали нагоду обговорити питання дотичні до майбутнього саміту. Головне це питання – це, звісно, мир. І з приводу цього ми маємо чудовий документ міжнародного характеру для обговорення. Це 10 пунктів формули миру від українського президента Володимира Зеленського. Я думаю, що ми маємо нагоду обговорити ці питання саме на саміті. І цінності – це ті цінності нашої організації, що впирається на мир. Не примушені до миру, не мир ціною агресії, ціною втрати свободи, території, чи ще якийсь втрат і якоїсь виграшу для агресора, а мир спертий на цінності, що об'єднують людство і об'єднують, зокрема, нашу організацію Ради Європи. На сам кінець хочу сказати, що, звісно, ми мали сьогодні нагоду обговорити наш майбутній спільний розвиток, нашу спільну працю. Енергетичний центр, сектор, вибачте, це очевидна така нагода нам попрацювати разом. Ісландія вже надає дуже важливе устаткування для підтримання енергетики української, але це не обмежує, звісно, нашої спільної праці. Має бути обмін знаннями, має бути спільна праця науково-технічна і, звісно, зелений перехід України. Ми тут перші товариші Україні і помічники в тому, щоб здійснити гармонійно і своєчасно і вдало цей зелений перехід. Дякую за увагу. І ще раз вам дякую за чудову нагоду відвідати вас, за вашу гостинність.